На фронті загострення окупанти прориваються до Курахового. Експерти прогнозують падіння часового яру. Чи вдасться росіянам захопити Донеччину до зими? Обговоримо за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Російська армія пішла в атаку на часів яр і має успіхи. Про це свідчить мапа Діпстейт. На ній видно просування окупантів всередині міста за каналом. Крім цього, загарбники захопили нову територію у Максимільянівці і біля Цукуриного на Курахівському напрямку. Аналітики Діпстейт зазначають, що противник кинув на штурм у Максимільянівці сумарно більше 30 одиниць техніки і велику кількість піхоти. Більшість ворожих машин ЗСУ знищили. За даними бійців 46-ї бригади, штурми тривали кількома хвилями. Упродовж дня українські воїни відправили на металобрухт 5 танків та 10 БМП. Одна бойова машина піхоти і три бойові бронемашини ворога пошкоджені. Втім, експерти Діпстейт все одно прогнозують втрату населеного пункту. Зацитую. Ворог публікував кадри зі своєю ганчіркою, заявляючи про повне взяття населеного пункту. Саме відео було зроблено в центрі села. Хоча, виходячи із обстановки до взяття під контроль західної частини Максимільянівки, залишилося недовго. В цьому районі варто чекати оновлення мапи. Кінець цитати. Паралельно російські військові просуваються у напрямку Курахове. Через Острівське, обходячи гостре з півдня, там окупанти теж мають перевагу в піхоті, техніці та артилерії. Використовують у боях навіть наземні роботизовані платформи. Ліквідацію однієї з них показали десантники 46-ї бригади. Вони помітили таку платформу у населеному пункті Георгівка на Курахівському векторі. Росіяни намагалися з її допомогою доставити на передові позиції боєкомплект і провізію. Однак не судилося. Українські бійці скинули з дрона на платформу вибухівку та спалахнула і вже навряд чи доїхала до позиції противника. Тим часом десантники 79-ї бригади під Кураховим взяли в полон окупанта єгиптянина. Він воював на боці росіян, приїхав до федерації здобувати вищу освіту у сфері it технології Але після отримання російського паспорта вже за місяць мав повістку і поїхав на фронт. За даними генштабу, Курахівський напрямок один із найгарячіших. За добу українські захисники відбили там 47 атак. Не легше в районі Покровська. Там окупанти провели 50 штурмів. Ось так виглядають населені пункти на цій ділянці. Росіяни просто рівняють міста та сели з землею. Генштаб зазначає, що найбільша концентрація ворожих атак була поблизу населених пунктів Промінь та Селидове. В останньому ситуація погіршується з кожним днем. Військовий ЗСУ з позовним Алекс розповів про інформацію, що її активно поширює противник, нібито окупанти остаточно перерізали дорогу від Новодмитрівки на Селидове. Алекс припускає, що це фейк. Втім, додає: цитую: ситуація в Селидовому далеко не найкраща і вимагає певних дій, адже ворог рухається виключно по флангах. І якщо ці просування продовжаться, то в один момент обстановка буде дуже і дуже хренова. Кінець цитати. Погіршується обстановка і в часовому яру. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на українських бійців. Мовляв, півроку загарбників вдалося стримувати за каналом, але цього тижня їм вдалося прорватися вперед на двох ділянках. Військові стверджують, що варто припуститися лише однієї помилки, і часів яр може впасти за лічені дні. Боєць Станіслав Бунято, відомий як Осман, додає росіяни все частіше відправляють на штурми часового яру важку техніку, зокрема БМП з десантом. Раніше таке траплялося рідко. Цитую зараз це не критично, але якщо переросте в 30-40 одиниць техніки, доведеться вже не солодко. Крім того, військові повідомляють про посилення тиску в районі Тернів на Донеччині. Каже, у противника, є просування поблизу Макіївки, Невського, Ямполівки та південно східніше від Торського. Чи спробують росіяни зробити останній ривок на фронті до настання зими? І які це може мати наслідки для України? Друзі, діліться своїми думками в коментарях під відео.